1 липня на позачерговому засіданні міжурядового комітету з охорони нематеріальної культурної спадщини «Український борщ» внесли до відповідного списку ЮНЕСКО. Про це розповів міністр культури України Олександр Ткаченко. Битва за борщ була розпочата ще до війни, і скільки б Маша Захарова не розповідала, що книга з кулінарії заборонялась, а рецепт справи тримали в таємниці та забороняли готувати, і взагалі наш борщ – це прояв екстремізму та нацизму, цей прояв екстремізму тепер офіційно український. Але ми з задоволенням будемо ділитися борщем і його рецептами зі всіма цивілізованими країнами. Та, мабуть, з нецивілізованими теж. Щоб у них було щось світле, смачне та українське, підсумував Ткаченко. Український шеф-кухар Олександр Клопотенко так наголосив у Фейсбуці. Захист борщу – це жест підтримки України. Визнають борщ, визнають існування української гастрономії. Офіційно, на рівні світу. Це визнання цінності та впливу України, заявив кулінар.